Я вас вітаю, хто дивиться моє відео. Я тут помила рис. Зараз висипаю його в кастрюлю. Заливаю трьома чашками води. Тут у мене підготовлена вода. Ми з дачі привезли. Якщо у когось немає, ви берете з самого звичайного крану. І було у мене ось таких три чашечки води. Рису було 100 грам. Ставимо на вогонь. Вогонь, як кажете, невеликий. Додаю пів столової ложки соли. Гарненько розколочую. Ось так. І додаю сюди ось одну столову ложку олії. І ось так гарненько розколочуємо, щоб наші інгредієнти подружились. Це трішки убавляю вогонь. Нам потрібно, щоб наш рис зварився до півготовності. Рис наш закипів, і я вам покажу, до якого стану я його буду варити. І ось так періодично помішувати потрібно. Все, варимо. Як бачите, я вам показала, що ми помили рис, поставили його варитись. І як ви думаєте, що ми з вами сьогодні будемо готувати? Я вам відповім. Ми сьогодні будемо з вами готувати тюфтелі. Як завжди, готую для себе і знімаю вам. Хочу показати, тому що може комусь сподобається рецепт. І ви захочете теж приготувати. Так що, будь ласка, приєднуйтесь і готуємо сьогодні тіфтілі. Рис у нас вариться і зараз займемося фаршем. Щоб тіфтільки були у нас ніжні, я завжди беру фарш двох видів. Ось як бачите, в мене тут свиний і курячий. Свиного в мене тут 450 грам і курячого 110 грам. Рис, як бачите, в мене ось зварився до ось такого стану. Бачите? І тепер я його зіллю на світочку, і нам потрібно, щоб він у нас охолов трішки. А варився він у мене 10 хвилин на маленькому вогні з моменту закипання. Рис я вже ось злила, як бачите. Ось так він у мене буде стікати і трішки охолоне. Я ось беру миску, розрізаю ось цибулю. Ось так нарізаю сюди до миски. Одна цибулька. Ось дивіться, три зубчика часничка сюди. І тепер оцю всю красоту ми зараз переб'ємо на порожнім блендером. Ось так, дивіться, це в мене вийшло. Ось бачите? Ось так я перемолола. І додаю до фаршу нашу цибульку і чесночок. Якщо ж у вас немає порожнього блендера, ви перебиваєте на ось таку терточку міленьку. І чесночок, і цибульку. Тепер додаю сюди рис зварений. Додаю приправу і молотий чорний перчик. Приправи в мене тут 1 столова ложки. Я користуюся курячою, ви можете, який довіряєте, це ваше право. 1 столова ложка в мене приправи і пів чайної ложечки чорний молотий перчик. Додаємо сюди. Солимо до смаку, хто як любить. Ось так. У мене десь виходить, якщо ось так брати те, що я посолила, десь пів чайної ложки, може трішечки більше. Але це для кожного індивідуально, хто як любить, то так і солить. І тепер гарненько нам потрібно це все перемішати. Ось так, щоб це все у нас між собою
подружилися. І ось так гарненько, гарненько ми вимішуємо. Перемісила я, ось дивіться, до ось такого стану. Бачите? І тепер додаю одне куряче яєчко. Перед цим я його помила содою. І ось так додаємо до нашого фаршу. І тепер знову добре, придобре ми його ось так виминаємо. Ось такий, дивіться, вийшов фарш. Бачите? Ось так. І поки що ми його залишаємо. Нехай він у нас так постоїть поки що. А нам з вами потрібно ще зробити зараз підливу до наших тефтелек. Беремо моркву і натираємо на ось такій крупній тетрочці. Все, морква у нас натерта. Нарізаємо цибульку. Розрізаємо ось так на 4 частинки. І ось так нарізаємо такими тонесенькими такими ось дольками такими. Все підготували. Ставлю сковороду на середній вогонь розігріватися. Наливаю сюди олії. І тепер з цієї сторони, ось з одної сторони висипаю моркву, ось так, а з другої сторони висипаю цибульку. Все. І ось так нехай воно у нас смажиться. Трішки додому її. Тому що морква любить олій. Тому треба гарненько, гарненько. Ось так полити. Все. І продовжуємо так смажити. Ось так помішуючи морку. І ось так помішуючи цибульку. До тих пір, поки вони трішки підсмажаться. І потім я вам покажу, що ми будемо робити далі. Смажимо. Коли ми з вами підсмажили ось до такого стану, дивіться, цибульку і морку, тепер ми їх між собою ось так змішуємо. Ой, як наш аромат. Пішов такий смачний. Перемішали. Додаємо сюди. Ось, бачите, неповна ось столова ложка приправи. Припорошуємо перчиком. Ось так. Перемішуємо. Ось так. І тепер я додаю цукру. Ось десь, дивіться, скільки столової ложечки. Десь пів столової ложечки. І посипаю. Поки що не перемішую. І тепер ось десь вийшла в мене вже половинка. І тепер я гарненько, гарненько так перемішаю. Ще хвилиночку ось так посмажу і все. Ось така піджарка у нас до наших тефтелек. Все. Смажу ще одну хвилинку. Коли ви підсмажили таку піджарочку ось до такого стану,
Ось як зернинки, вона у нас підсмажилася. Все, більше смажити нам не потрібно. Виключаємо. І ось така у нас піджалочка. Продовжуємо. І тепер нам потрібно знову перемішати наш фарш. Аромат не перевершений. Все. Суміш для наших тефтельків готова. Тепер ось я беру деко. Беру ось олійку. Змазую руки. І тепер ось формую наші тефтельки. Вони можуть більші бути, менші, кому які подобаються. І складаємо з деко. Ось, зручно. Я ось такої величини люблю. Все, і додаємо деко. І все гарненько формуємо. Ось такий, бачите, виходить, і сюди складаю. Все, я продовжую. Потім вам покажу, що у нас вийде. Така кількість у мене вийшла тефтелек на ось таке деко. Із цієї кількості фаршу, який у нас був. Додаю сюди ось два лаврових листочки. Ось так можна положити їх. І там, це тут. І тепер ось обережно, ось так, притрушую нашою піджаркою. Ой, яка це буде смакота. Ось так. Вже красиво виглядає. Пахне смачно. Відставляю поки що в сторону. І тепер беремо сметану. Тут у мене 350 грам. Додаю сюди лагідний кетчуп. Ось, незручно. 2, 3, 4 ложечки. Буде достатньо. Перемішую гарненько. Перемішаю. І додаю сюди 2 чашечки води. Поки що 2, а потім я подивлюся. Якщо потрібно буде, ми подивимося, як воно у нас заліє наші тефтельки, то може потрібно буде ще одну додати. Ну, зараз поки що я взяла 2. Я вам вже показувала, які чашечки. Там 250 грам. І гарненько ось розколочую. Я ще сюди хочу додати буквально ось чуточку ось так солі і розколочую гарненько. Все, розколотили. І тепер ми оцю всю нашу смакоту виливаємо ось в наші тефтельки. Ось так обережно, обережно. Накриваємо крышкою і ставимо в духовку. Тільки в духовці. Ось, ось як бачите. Все закриваємо. І ось так вони будуть тушкуватися хвилиночок 40. Але коли пройде 30 хвилин, ми з вами знімемо кришку і будемо ще 10 хвилин готувати без кришки. Але тут за їхньою готовністю потрібно наглядати. Тому що духовки різні і по-різному можуть бути час приготування. Тому готуємо і я вас буду інформувати, що і як. Тушкуються при температурі 200 градусів поки що.
потім будемо дивитися за станом наших тефтелек. Прийшло в мене не пів години, а 40 хвилин. І ось, як бачите, так виглядають мені тефтельки. Тепер я ось кришечку зняла. І ще хвилиночок 10. Ось так вони в мене потомляться. Все залежить від духовки. Тому, коли хороша духовка, то може і 40 хватить. А ось у мене, бачите, тому зараз трішечки прикручу газ, і хай так хвилиночок 10 вони ще потучаться. А до наших тефтелек вже ось доготовується лівсяна каша. Буде в нас така смакота. І тільки мої приготувалися, тільки гляньте, яка це смакота. Дивіться. Ось така виходить смакота. Дивіться. Все. І тепер беремо ось кашу. Насипаємо. Дивіться, яка симпатична каша. Ось. І додаємо тефтелек. Незручно. Ось так. І поливаємо з підливкою. Як вам така смакота? Будь ласка, печеря готова. Ось такий нескладний рецепт моїх тефтелек. Звичайно, рецептів дуже багато, але ось у мене ось такий. Дуже смачно і дуже швидко готується. І підходять до будь-якого гарніру. Ну, сьогодні я захотіла овсянку, тому що фарш трошки жирний, сметана там. Тому буде сьогодні вівсянка. А так можна до будь-якого гарніру. Кількість інгредієнтів, яких я використала, я запишу під відео в описі. Тому, якщо вам рецепт сподобався, коментуйте, ставте лайки. І підписуйтесь на канал. Мені буде дуже приємно. На сьогодні в мене все. Всього вам доброго і бувайте здорові!